переходимо до оновлень ранкової терористичної атаки від росіян. Уже маємо повідомлення від головнокомандувача Збройних сил України. Валерій Залужний повідомляє про те, скільки яких повітряних цілей вдалося знищити. У ніч на 8 січня противник завдав масованого удару по Україні, застосувавши крилаті, авіаційні, балістичні і зенітні керовані ракети та ударні безпілотники. Усього зафіксували 59 засобів повітряного нападу ворогів наших. Це 8 ударних безпілотників типу «Шахед». Це також 7 зенітних керованих ракет С-300 та С-400, які летіли із Білгородщини. Отої, знаєте, де у них щось там дивне відбувається. 4 аеробалістичні ракети летіли із Рязані та Тамбову. 24 ракети, серед яких Х-101, Х-555 і Х-55 запустили росіянці із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, район пусків – це Енгельс, що на Росії. Летіло на Україну також 8 крилатих ракет Х-22 із бомбардувальників Ту-22М3, теж з Білгородщини, 6 балістичних ракет «Іскандер-М» із районів Джанкою, Чауди, це в Криму, 2 керовані авіаційні ракети Х-31П з літаків тактичної авіації. Тут йдеться про район пусків з Білгородської області і надалі. Росіяни атакували об'єкти критичної цивільної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. Ворог також здійснив цю атаку на різні регіони України, зокрема ракети, що летіли по балістичній траєкторії. Окупанти спрямували на Харківщину, Дніпропетровщину та Хмельницьку область. У підсумку українські захисники знищили 8 ударних безпілотників і 18 крилатих ракет Х-101, Х-555 і Х-55. Тобто станом на зараз, за попередньою інформацією, залетіло все ж таки 7 зенітних керованих ракет, 4 аеробалістичні «Кинжал», 8 ракет Х-22, 6 балістичних ракет «Іскандер-М» та 2 керовані авіаційні ракети Х-31П. Але ви собі тільки уявіть, масована атака, не перша в цьому році, хоч він тільки розпочався, 51 ракета, 8 дронів, і сили протиповітряної оборони знищили 18 ракет Х-101 і Х-555. З ним також знищили велику кількість безпілотників. Таку інформацію маємо станом на зараз. Я ж нагадаю, що Росія цього ранку здійснила масовану атаку різними типами ракет. Летіли також безпілотники, як ми з вами вже дізналися. Вибухи лунали у Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Хмельницькій областях. Окрім того, ворог спрямував кинджали на Київську область. На Харківщині ворог атакував промислові об'єкти, навчальний заклад та приватний будинок. Зокрема, одна із ракет влучила у будинок у місті Зміїв Чугуївського району. Під завалами опинилися люди. Рятувальники деблокували 2 постраждалих. Це старші люди, однак 63-річна жінка загинула, на жаль, після того, як її деблокували з-під завалів. У Запоріжжі лунала серія потужних вибухів. Під ударом опинилися житлові райони. Станом на зараз є інформація про 4 постраждалих. Ну а більшість крилатих ракет ворог все ж спрямував на Хмельниччину. Звідти маємо погані новини. Знаємо про одного загиблого. Станом на зараз там ворог завдав удари по об'єктах інфраструктури. Була також пожежа, яку локалізовували підрозділи наших надзвичайників. Ось такий ранок. Таким видався ранок у нашій країні, і такі атаки росіяни здійснюють ще із того передодня Нового року. Але ми з вами далі продовжуємо оглядати ситуацію у різних регіонах. І зараз з вами до Херсону будемо потрохи переходити. Будемо говорити про те, якою ситуація є саме у цьому регіоні. Адже ми знаємо, що росіяни продовжують тероризувати
Місто та правобережжя упродовж кожного дня. Не помилюсь, якщо скажу денно і ночно. Отож, маємо оперативну інформацію на ранок від глави обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. З'явилася вже вона. І за добу ворог здійснив 131 обстріл, випустивши 670 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. По місту Херсон безпосередньо ворог випустив 16 снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкт критичної інфраструктури та територію заводу у Херсоні. Магазин у Береславському районі теж постраждав. Через російську агресію 2 людини загинули, ще 5 отримали поранення. Напередодні російська армія кілька годин безперервно обстрілювала житлові квартали Херсона. Били по одному з ринків та житлових будинках. Росіяни саме під час цієї терористичної атаки обірвали життя 2 херсонців. Ще 2 людей перебувають у лікарні із різними пораненнями. Живу тут напроти, вийшов, і воно засвістіло і зайшло сюди. Я побіг, побачив бабцю, ну вона жива. І почув, що воняє газом. Прийшлось мені вийти звідси. Визвав всю службу, яку потрібно. Бабцю забирають, але тут 1200 у нас. Це сиділка була. Покушали все, я лежала на дивані. Тільки тільки 3 був. І мені поранили мене. Я вийшла, Лена нема, де Лена вбита лежить. Жахлива реальність для українців, жахлива реальність для мешканців Херсона, правобережжя, ну і лівобережжя, де російський терор триває.